Покербет. Обирай свій спорт. Друзі, повертаємося до ефіру 24-го каналу. Продовжуємо обговорювати найважливіші новини сьогоднішнього дня, сьогоднішнього ранку. У студії працює Андрій Дрозда. Ми далі поговоримо трохи про міжнародну політику. Попередню ефірну годину ми присвятили розбору оперативних подій та ситуації на фронті. Але у нас надходять також і важливі повідомлення за кордону. Йде мова не лише про Європу, про Давос і про Швейцарію обов'язково зараз будемо говорити. Але в першу чергу, власне, розберемо, що ж там в Ірані. В Іраку відбувається, на півночі Іраку. Іран нібито атакував столицю Курдистану в Іраку, на півночі Іраку, іракського Курдистану, місто Ербіль. І от, власне кажучи, із ночі у нас з'являються такі ефектні моторошні кадри запусків ракет по місту Ербіль, ударів по різноманітних об'єктах, роботу ППО. Ми також спостерігаємо, бачимо, є і прильоти, є, бачимо і точні влучання, бачимо саме балістичних ракет, які по вертикальній такій траєкторії влучають по якихось цілях і спричиняють потужні вибухи у місті Ербіль. Повторюся, це місто називають столицею іракського Курдистану, отже, на півночі Іраку, там на прикордонні, фактично на великих територіях проживають курди. І також у цьому місті є інституційна присутність американських дипломатів та військових зафіксована, тому із ночі і над ранок з'являлися повідомлення про те, що нібито Іран, а саме якраз іранський корпус вартових ісламської революції, балістичними ракетами і дронами атакував саме американське консульство у місті Ербіль, а також інші об'єкти, якими користуються, які контролюють американські військові. Зокрема, під удар потрапили аеропорт Ербіля, за попередньою інформацією, нібито американська військова база і дипломатичне консульство США. Американські дипломати, офіційні представники спростовують цю інформацію. Немає підтверджень про те, що з наслідок цього удару з'явилися якісь втрати серед військових чи дипломатів Сполучених Штатів Америки. Якщо ми звернемося саме до коментарів офіційних осіб зі США, то вони спростовують будь-які удари і по консульству США, і по воєнній чи військовій базі в місті Ербіль. Кажуть, що таких ударів не відбувалося. Ціллю ж ударів іранської сторони, саме оцього корпусу вартових ісламської революції, були нібито секретні шпигунські штаби і об'єкти Ізраїлю в Ербілі, де нібито відбувалося планування операцій проти Ірану. Саме от з таким формулюванням виступили іранські вартові ісламської революції, їхня організація. Їхній коментар полягає в тому, що вони намагалися знищити саме якісь об'єкти, пов'язані з Ізраїлем і з антиіранською діяльністю. Ну, вони це називають терористичною діяльністю, але менше з тим. То, що увечері 15 січня на півночі Іраку було зафіксовано ці удари балістичними ракетами і ударними безпілотниками. Місцеві мешканці почули близько 7 сильних вибухів. Ми, власне, ці вибухи спостерігали щойно і на екрані. Бачимо, дійсно, підтвердження того, що певні влучання були. Однак, інформація станом на ранок дуже відрізнялася, те, що подавали і арабські джерела, Аль-Арабія, зокрема, і іранська сторона, і те, що коментує, власне кажучи, американський телеканал CNN, посилаючись на офіційні особи, на офіційних осіб Сполучених Штатів, це трохи різні версії того, що відбулося. Ну, так само чекаємо коментаря від Ізраїлю, від уряду Ізраїлю стосовно цих атак комплексу вартових ісламської революції на півночі Іраку. Ну, важливо, що дійсно американці наполягають на тому, що в них немає жодних втрат, ані числа дипломатів, ані військових. Кажуть, що їхні об'єкти не постраждали. В першу чергу, власне кажучи, ці удари були спрямовані по якихось об'єктах, пов'язаних із Ізраїлем. Жоден американський персонал не постраждав, повідомив телеканалу CNN представник Державного департаменту США. Ну, в такий спосіб, бачимо, Третя світова дещо відкладається, бо хто вже почав роздмухувати такі панічні настрої, що, мовляв, ось він удар іранців по Сполучених Штатах, нехай і на іракській території, але це може спричинити до загострення, до прямої війни США та Ірану. Росії цього
цього би дуже хотілося. Ми, якщо простежимо риторику пропагандистів російських ключових на їхніх телеефірах останнім часом, то про Третю світову війну там згадують все частіше. І от, зокрема, Владимир Соловйов заявив у своїх телеефірах, що Росія протистоїть 50 країнам світу, не лише Заходу, але загалом світу. І що Третя світова війна неминуча абсолютно. На думку Соловйова, вона вже почалася і триває. Ну, події, мабуть, на півночі Іраку, в Курдистані іракському, лише зміцнять таку позицію Соловйова, його думку. Сьогодні він вийде в ефірі з тими кадрами, скаже, я ж вам казав, ось бачите. Можемо послухати, власне, пряму мову Соловйова, от як росіяни роздмухують на своїх телеекранах цю ідею Третьої світової і того, що ну пів світу як мінімум проти Росії воює. Ми должны очень чітко понимать, нам предстоит серьезный враг. Серьезный враг. Мы имеем дело с объединенным там условным Западом. Это 50 с лишним стран, часть из которых не западные, и Запад становится уже давно не географическим понятием. Они все равно будут и раскачают свою экономику и переведут ее на военные рельсы. То есть это обозначает, что у нас есть 1.5-2 года, чтобы за это время свою экономику довести до уровня, когда она сможет противостоять этим странам с их экономическим потенциалом. Мы идем к третьей мировой войне, хотя, на мой взгляд, мы уже в ней находимся. Ось так, вважає Соловйов, що вже почалася Третя світова війна. Зрештою, така риторика раз-пораз лунає і деколи і від російських офіційних осіб, якщо їх можна так назвати, не від, власне, представників цієї навколопутінської кліки. Ну і на словах от російської пропаганди Росія вже готується і має ще інтенсивніше готуватися до Третьої світової, до повномасштабного протистояння з багатьма країнами світу, не лише на українській території. Про те, що до російської агресії треба готуватися, розуміють і багато лідерів урядів європейських країн, ну, зокрема, прем'єрка Естонії Кая Калас вкотре наголосила вже для західної аудиторії в інтерв'ю виданню The Times про те, що в Європі є 3-5 років, до 5 років на підготовку до агресії Російської Федерації, до агресії Росії. І, власне, Калас, якраз прем'єр-міністрка Естонії, говорила про те, що залежить успішність цієї готовності європейської до російської агресії від того, чи зможуть зберегти європейські держави єдність і позицію спільно щодо України, щодо підтримки України, тому що Росії потрібна зараз пауза, аби зібрати ресурси і сили, і така слабкість, таке зволікання, воно лише провокує агресорів. Нам це дуже зрозуміло, бачимо країнам Балтії теж, не всім, на жаль, в Європі це зрозуміло. Ну і ще прем'єр-міністерка Естонії наголосила на тому, що Росія досі ніколи не програвала свою колоніальну війну останню і вирішальну, і досі повертається до цих от імперських ідей, експансії, агресії, нападів на сусідів. Ну і, власне, я багато читаю, думаю, намагаюся зрозуміти, як можемо ми розірвати це історичне коло, наголосила естонська політикиня. Каже, що дуже важливо, аби Росія нарешті усвідомила свою відповідальність за злочини, масові злочини проти людяності, проти тих народів, які вона раніше загарбувала і окуповувала. Ну і бачимо, що і наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба теж для західних медіа наголошує на тому, що Україна збирається воювати, навіть якщо не зброї не буде, то будемо воювати лопатами. В той же час у Швейцарії, зараз у Давосі відбувається Всесвітній економічний форум. Сьогодні ми очікуємо там виступу президента Зеленського. Ну а вчора ми бачили нашого президента на спільному брифінгу із, власне, президенткою Швейцарії, і там лунали думки про те, і пропозиції про те, що Швейцарія буде організовувати міжнародну конференцію, де обговорюватимуть процес досягнення миру в Україні, завершення війни, так звану мирну конференцію. На неї не покличуть Росію, ну і бачимо, що поки що і Китай уникає якихось активностей для того, аби брати участь у цьому процесі якоїсь активної позиції, не висловлюють бажання в Пекіні дуже долучатися до такої ініціативи. Тож про те, чого чекати від Давоса сьогодні, і про те, наскільки успішною може бути така мирна конференція, така мирна ініціатива, спілкуємося в нашому ефірі з Миколою Давидюком, політологом. Миколу, вітаю, доброго ранку, слава Україні! Доброго дня, вітаю вас, героям слава!
Тож бачимо, що в нас у Європі є такі трохи різні думки і позиції стосовно того, що відбувається навколо, стосовно реальності. Кая Калас говорить про те, що до російської агресії треба готуватися і готуватися свідомо. І на це є всього декілька років. В той же час є в нас країни, які, ну, поки що воліють більше говорити про мир, а не про війну, не про протистояння Росії, а про те, як з Росією домовлятися. Таких країн стає все менше, але все ж вони є. Швейцарія, до якого табору тут належить, і чи добрий це майданчик для того, аби проводити так звану мирну міжнародну конференцію, про яку вчора і президент Зеленський говорив? Ну, дивіться, на рахунок мирної конференції. Спочатку треба перемога, а потім мирна конференція. Планувати Ялту без розуміння того, що ви перемагаєте по фронтах, ніхто ж так не робив Другу світову, розумієте? І Черчилль, і Рузвельт, які через Мальту плили в Ялту до Сталіна і планували вже розподіл світу, розуміючи, що Гітлера розбивають. Так, поки що це більше виглядає не як мирна конференція, це виглядає, тому що теж є така певна підміна поняття. Зараз це більше виглядає як конференція по залученню країн глобального півдня в дискусію, чим хоча б мінімально ви можете допомогти зі сторони України, а, б, щоб ви хоча б, не дай Боже, не були на стороні Росії. Оце зараз головне завдання. Тому це конференція більше ось така по енгейджменту, знаєте, типу, що давайте ви там візьміть пункт екологія, вони, це їхній улюблений, типу, як ви допоможете Україні? Зброєю, грошима, може людей дасте? Ні-ні-ні, ми будемо молитися за ваші дерева, щоб там їх менше знищили. Ну, моліться. Але хоча б Росії не постачайте зброю. Ну, на тому зійшлися, розумієте? Частина з цих країн теж ж там і санкції може обходити, допомагати, і ще багато речей. Тому тут, скажімо так, є моменти, які там не зовсім подобаються, не зовсім можуть бути правдивими, бо теж, коли всі підписуються, що будуть допомагати Україні, щоб уникнути наступного нападу, друзі, так поможіть нам, щоб цей завершити. Давайте думаємо вже про наступний напад. Давайте подумаємо, що зараз робити. Де гроші, де зброя, де ракети, де дрони, де артилерія. Ну, типу, це базове питання, розумієте? Але, ну, геополітика працює трошки складніше, от, і треба, скажімо, йти в тому числі на такі кроки. Хоча, знову ж, енергію, можливо, краще було б направляти на прямі удари вимагання просто головної зброї. Дивіться, якщо говорити про Європу, то розумію, кількість країн, які розуміє, сьогодні збільшується практично кожного тижня по країні. Ну, до липня так будемо мати і весь Євросоюз. Дивіться, два тижні тому голландський главком, нідерландський, так, заявив, що війна може бути з Голландією, і сказав, 1500 до кордону з Росією нічого не значить, всім голландцям доведеться воювати. Главком, міністр оборони і прем'єр-міністр, це три людини, це не думайте, що там на одній посаді сидить такий серйозний дядько, це три людини, які одночасно плюс-мінус в один час на тижні дали інтерв'ю, і всі три сходяться до того, що Швеції треба готуватись до війни. І вони свій контингент готові будуть передати в Латвію. Третє – це вчорашня стаття так в цьому, так в Більті. Це жовта преса. Але жовта преса 5 лютого 2022 року написала, що Путін 100% нападе на Україну в другій половині лютого, не пізніше березня. Ну, от вам і жовта преса, здавалось би, так. От, тому тут є ця інформація, причому ще й показали, з яких напрямків, як будуть заходити, і ще й ні в чому не помилилися. Тому Німеччина теж уже стає однією з тих країн, що розуміє, що будуть нападати. Ну, от, єдине, що проблема, що є країни, які знають, що будуть нападати і на них в тому числі, але валяють дурні і заважають Україні робити свою справу. Для прикладу, Польща. Польща, яка боїться просто, що їх просто можуть знищити, вона блокує українські фури. Ну от, і це якраз таки зараз найбільша проблема. Але загалом розуміння в Європі шириться, що Путін може піти далі. І це розуміння все сильніше і сильніше.
Ну, і зрештою, той документ, на якому Більд побудували свій матеріал, його автентичність вже фактично підтвердили певні посадовці НАТО, кажуть, що це був такий навчальний сценарій, як можуть розвиватися події, але він реально існує, цей сценарій, і важливо, що дійсно там Німеччина, інші члени НАТО розглядають таку ймовірність, що Росія спробує дестабілізувати ситуацію на східному фланзі НАТО через різноманітні суспільні процеси, ну і скористатися цією провокацією, як приводом для військового вторгнення через Калінінград і так далі. І як би неймовірно це для багатьох сьогодні не виглядало, бачимо, що цей сценарій як можливий розглядають все-таки от, дійсно і натівські посадовці, і деякі урядовці тієї ж Німеччини, командування Бундесверу і так далі, і так далі. Тобто, фактично, уже те, що раніше здавалося зовсім неможливим, сприймають тепер як ймовірне, як допустиме. На той же час ми бачимо, що ця конференція, залучення різних держав глобального півдня до діалогу, і ці зусилля, які наші дипломати, зокрема, зараз втілюють у Давосі, у Швейцарії, вони усі обходяться без участі Китаю. Китай дистанціюється від цього процесу. Чому дистанціюється? Чому, власне, зараз вважають у Пекіні, що їм потрібно далі підкреслювати свою особливу роль у тому, що в світі відбувається, і на пропозицію позиції України долучатися до діалогу, вони не відгукуються. Дивіться, тут ситуація дуже, дуже проста і дуже, дуже, дуже зрозуміла, мені здається. Росія стала проксі Китаю. Тобто це такий васал, який здав частину свого суверенітету, бо вартість, за який продає Росія свої енергоносії в Китаї, вона ну просто шалено низька. Так само по там зовнішніх питаннях і по багатьох інших. Китай сприймає Росію як молодшого партнера, от, а швидше як такого ручного пса на привізі, якому щось дозволяють робити, щось не дозволяють. Якби був Китай супервеликим партнером, давайте чесно, 99,9 наших FPV-дронів ми купуємо на деталях з Китаю. Ну, здавалось би, такий російський партнер, що аж нам всі дрони продають, чи всі оці мавіки, вони ж всі китайські. Все китайська історія, все, що зараз літає не військове, яке не передав Захід, а купляли ми самі, чи робили ми собі, воно китайське. Ну, от, але Китай розуміє, що Росія їхня проксі-держава, і вони нею в наступні мінімум 100 років будуть управляти, яким того заманеться. Забирати собі російських жінок, щоб жили там в Сибірі з китайськими чоловіками, забирати території, забирати міста, забирати енергоносії від дерева до там палива, вугілля, нафти, газу. Але Китай не хоче через Росію втрапити в халепу. І Китай дистанціонується. В той же час Китай не хоче, тому він не допомагає Росії. В той же час він не хоче бути там, де, власне, його конкуренти. Не вороги, але конкуренти. Так, Сполучені Штати, Британія. От, розвинуті західні суспільства та економіки, які, наприклад, захищають Тайвань. І от Китай не хоче входити в цю історію. І як би ми не намагалися його втягнути, пояснюючи, що це різні питання. Китай все-таки розуміє, що якщо він буде примусово приєднувати Тайвань, а я нагадаю, що президентські вибори вони програли, ну от в Китаї було два своїх кандидати цілих, до речі, дивно, чого вони не об'єднали їх. Ну от, тому що друге і третє набрало більше, ніж перше. От, але от вони мали два кандидати, вони не зайняли перше місце. Ну от, і це стало, власне, проблемою. Це стало великою проблемою для Китаю, тому що так політично вони м'яко інтегровувати не зможуть, доведеться там більш жорстко, починаючи з 27-го до 30-го року. Ну, от, в них є плани, цілі, про це говорять західні розвідки. Ну, така жорстка інтеграція Тайваню. І вони розуміють, хто буде проти цієї інтеграції. Це будуть Штати, це буде Франція, це буде ЄС і решта країн, які сьогодні стоять на нашій стороні. Тому вони от займають таку позицію. Донести правильні слова можна і треба, і я думаю, що ми будемо намагатися це робити, що десь наші дипломати там це й роблять. Ну, от, ну, питання йде дуже, дуже складно. Але тут можна дійсно десь погодитись з швейцарцями і з німцями, які кажуть, що якщо Китай натисне на Росію, то дійсно війна може завершитися. Для нас це ще й вигідно по простій причині, що плата буде не в нас.
а вона буде десь глобально в іншій частині світу. Ну, от, ну окей, але поки що ніхто з світових політиків, особливо тих, які пропонують переговори, бо всі ж хочуть попіаритись на переговорах, да? Ну, типу, ми центр світу, тут з'їхалися домовлятися, ще що. Але ніхто не може запропонувати, як зробити так, щоб Китай натиснув на Росію. Ну і найголовніше, ми чули пропозиції і Ван Ї, і багатьох інших, і спецпредставника, вони не виглядали як надто проукраїнські. Тому залучення Китаю – це добре, але ж Китай за столом не буде сидіти мовчати, він теж буде вести свою полеміку, дискусію, і ми не впевнені, що вона нам сподобається. Це безперечно так, слушно кажете. Я ще хочу, Микола, запитати вашу думку стосовно того, чого очікувати від сьогоднішнього виступу анонсованого, принаймні, президента Зеленського у Давосі і загалом від Всесвітнього економічного форуму в контексті безпекових питань і наших викликів. Чи очікувати конкретики, бо анонси були різні, зокрема, йшлося у західній пресі, там Bloomberg писав раніше і так далі, про те, що Джейк Селіван приїде, так би мовити, на розмову з президентом Зеленським стосовно стратегії ведення бойових дій воєнної кампанії у цьому році? Ну, уже почалося велике турне, таке карусельне турне з українськими представниками. Поки що з політичними, я більш ніж певний, що будуть і з військовими так само, тобто переговорити, що називається, віч на віч. Ну, тому що політики – це одні питання, військові – це друге питання, і нам треба, щоб військові були посилені західними союзниками. Ріші зустрічався. Прем'єр-міністр Франції вже свого міністра свіжого нового вже прислав. От зараз приїде Саліван, тобто це вже така через одне рукостискання зустрічі з Байденом. Так? От, це основні союзники. От, і я думаю, що зрозуміло, треба запрошувати Туска, перезавантажити відносини повністю. Образи з Дудою, які все більше стають очевидними, і це насправді емоційні рішення і Зеленського, і Дуди, які призвели там до смертей вже на кордонах. Ну, це неправильна політика, все-таки треба, ну, з моєї сторони, і Польщу ставити на місце, з другої сторони, робити так, щоб не страждала логістика. Бо ви бачили, що сьогодні вже 5 країн об'єднуються, щоб нас заблокувати. Не дуже добра справа. Друга річ, сам форум в Давосі, тому має бути ще зустріч з іншими президентами, їх там багато, повірте, в Давосі там, хто на курілку вийде, мінімум трьох президентів зустрічає. Тому тут, я думаю, це буде не проблема для команди організувати, набити там список такий пристойний. Але загалом, дивіться, Давос, ми ж робимо сайд-івенти, да? Це паралельні загальні програми, і там оце Ukrainian House, і інші. Тобто це процеси паралельні, ну, от, які йдуть до основної панелі, але в основну панель ми теж включені. Тому що там три теми. Екологія, крипта і Україна. Тобто це от три теми, які впливають. Мене трошки дивно лякає, тому що з точки зору тактичності крипти і екології, вони явно поступаються українському питанню. Це більш питання стратегічне. І по екології, і по крипті, знову ж таки, крипта ж не з точки зору безпеки вона обговорюється, вона з точки зору альтернативи заміни класичних видів розрахунку, класичних видів збереження, класичних видів торгівлі. Так? Тобто це не питання, типу, там, що робити там, з двома-трьома криптобіржами, які скоро можуть завалитися і півринку потягнути. Питання стоїть в тому, щоб проговорити, чи можна, ну, умовно це щось схоже, там стоїть на золотого стандарту відміни, да? Чи там переходу з грошей там фізичних до грошей офшорних чи електронних. Типу. Ну, так само тут, але це стратегічне питання. Чи жде воно рік, два, три? Жде. Чи жде екологія рік, два, три? Ну, жде, давайте чесно. Але коли тут ми бачимо, що вмирають люди, і коли ми бачимо, що це може ширитись, Путін гірше будь-якої вірусної хвороби. Це чимось схоже на сифіліс, враховуючи, звідки воно пішло, так? От Путін, напевно, це найближче. Це навіть не ковід, це навіть не грип. Це от щось таке про проблема статевих захворювань. Оце Путін. І він шириться дуже масово, дуже швидко. Коли ми говорили, ай, тільки Україна, ну, там в них це, в Європі, да? Була ж популярна така теза. А зараз кажуть, ой, і Швеція ще, і Голландія ще, а там, де Швеція, то там буде і Данія, і Фінляндія, і Норвегія. Розумієте, коли Гітлер почав іти нападати на країни, вони почали сипатись десятками. А здавалось би, все почалося, ну да, австрійці говорять німецькою мовою, то що, немає права там аншлюсу оголосити. Ну да, з поляками в них старі давні конфлікти, це інша історія. В Чехії живуть судети, типу, ну це ж теж така, типу, це. А потім починають падати десятками.
і ще через кілька місяців вже бомблять Лондон. Розумієте? Тому ось тут так, це важливі питання і крипта, і екологія, і ми це підтримуємо, і ми самі хочемо бути частиною цих глобальних процесів. Але там питання вирішуються. Запущені процеси, які були ще раніше до цього, вони працюють. Для прикладу, по екології зараз вже вийшли на половину норм сонячних панелей вітряків, які анонсували ще на Паризькій конференції. І це дає надію і шанс, що далі питання зниження темпів нагрівання планети можливе. Тобто маркери, показники є. Але чи є у вас такі показники по війні з Путіним? Виходить Борель і каже, ну, можливо, все ж таки зробимо мільйон снарядів. Ви серйозно? Не даєте мільйон снарядів, давайте мільйон людей. Ну, просто це теж невігластво, типу, обіцяти снаряди, ми розраховуємо, ми готуємо війська, ми готуємо бюджет, а потім нема чим воювати. І це від топів Європейського Союзу. От, і тут треба нам все-таки зараз зустрічатись, домовлятись, але теж людям пояснити, вони нас там критикують за контрнаступ, так ви частина контрнаступу. Ви свою частину не зробили, ми своє зробили, а ви ні. І зараз у нас проблема, який настрій нас, от як країни, да, на цей рік. Тому що він залежить не тільки від нас. Якщо в нас будуть блокувати, там, щоб фури не приїжджали, якщо нам зброю не будуть давати, ну то так собі союзники. І навпаки, якщо вони зараз мобілізуються, вибачте, навіть тупоголовий Соловйов задали з Путіна, який за мілку денежку, до речі, яку всю повністю Італія забрала, ці 4 дачі, да, на озері Кому. Даже він розуміє, що Захід може перевести свою економіку на військові рейки. Перевівши економіку на військові рейки, вони Росію перемагають 10-0 в одні ворота. Розумієте? 10-0. Просто вони хочуть, і не переводячи економіку на військові рейки, зробити так, щоб Путін зник. Ну таке буває, але це називається казка. Там про фею, там про білосніжку, там ще там дуже багато таких речей. Да, багато цих казок придумано в Європі. Але не казкове мислення зараз має переважати, а реальне. Ми входимо в етап війни. І якщо ми не хочемо, щоб це була третя світова, то ми повинні її завершити тотальною, нищівною поразкою Росії. Якби Гітлера задавили на Чехії, далі всього страху війни не було б. А це ж можна було зробити. Тому в даному випадку мені здається, що наша проактивна позиція повинна бути, але треба підчистити трошки свої тили. Корупціонери, які мільярдами витягують гроші з бюджету Міноборони, мають сидіти. Всі. Чиновники, які їм це підписували, мають сидіти. Всі. Всі, хто там розслідує по року, по два ці справи і не може зрозуміти, хто крав гуманітарку, а хто не докормлював військових, теж повинні. Розумієте? Бо якщо ми хочемо так, як Європа, да, одне місце на двох стільцях чи на трьох. З одної сторони бути Черчиллями Європи, а з другої сторони мати казнокрадів, які купують мережі готелів в Європі. Смішно. Розумієте? Тому зараз ці речі треба пропрацьовувати, закривати, щоб до нас не прикопатись було. У нас є зараз час, там 1-2 місяці. Ждемо гроші я більш ніж певний, що будуть. Так, можливо, не всі кількості, це теж залежить від питання Кабінету міністрів. Підемо на зрозумілий заход у Кабінет міністрів. Будуть всі гроші. Будемо далі грати крапленими картами і корупціонерами. Зрозуміло, що не всі будуть. Ну, тут вже до ворожки не ходи. Ну, от, але в будь-якому випадку зараз треба розбудити Захід. Частина Заходу, ми з вами прилічили, і Німеччина, і Голландія, і Швеція. Ну, країни Балтії, то 100%. Взагалі, ідеальна політика. Вони кажуть, ми самі їх не виграємо. Тому віддамо все, що тільки можна Україні, збільшивши шанс на перемогу їх, бо їхня перемога – перемога нас. От Польща це не зрозуміла. Польща зараз на 40 мільярдів озброює себе. Ну, але це ж теж така позиція. Це ви просто набиваєте свої кишені в очікуванні, молитесь, щоб нічого не було, самі послаблюючи єдиного бійця на арені – Україну. Бо ви ж все це могли дати нам. І ми б тоді, маючи ще плюс 40 мільярдів, так вибачте мене, ми б тоді б дійсно побачили цей контрнаступ і побачили б українські війська в Криму.
Але ні, це ми собі візьмемо, вам старе віддамо і будемо дивитися, як ви вмираєте. А потім будемо молитися, щоб на нас не напали. Але ж логічно, якщо ви нам не додаєте, то і потім у вас буде війна. А як ви війну з Росією ведете, ми бачили, вони потім знову вас ділять. Тому це проблема, треба змінювати світогляд багатьом політикам. Треба Дуду запрошувати, якщо він буде в Давосі, то просто треба сидіти в потяг і вести його прямісінько, навіть не в Київ, в Харків краще, чи в Херсон. Ну, таке враження, що вони вже були і їздили, і одна була риторика, одні були, скажімо так, заяви, тепер бачимо, що... Туска ще не було, Туска й приїжджає, Туск ще не перезаряджався тут. Ну що ж, побачимо, власне кажучи, як ця дипломатія спрацює у Давосі. Союзники, як ми бачимо, у нас партнери є дуже-дуже різні, і до них всіх треба шукати підхід, що бажаємо, власне кажучи, успіху у цій непростій справі українському політичному керівництву і нашим дипломатам. Миколо, дякую дуже за розмову. Дякую вам. Микола дякую. Давидюк був з нами на зв'язку, і, власне, говорили ми про Давос, про міжнародну політику. Тим часом наш якраз міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю американському телеканалу оголосив про те, що заявив, акцентував на тому, що українці будуть боротися до кінця, воювати до кінця, навіть якщо зараз озброєння не буде, допомоги не буде, з чим зволікають якраз американські конгресмени з голосуванням про оборонну підтримку України, то українці будуть все одно воювати тим, чим можуть, тим, чим залишається, і, власне, навіть лопати в руки візьмемо і будемо бити ними ворога. Послухаємо пряму цитату Дмитра Кулеби. Я зараз серйозно. Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами. Тому що йдеться про існування України, йдеться про виживання нашої нації. На превелике щастя, лише самими лопатами воювати нам поки що не доводиться, хоча лопата – це, безумовно, дуже важливий інструмент на фронті. Ними постійно копають траншеї, укріплення різноманітні, будують і так далі. Без лопати ані кроку, звичайно, на передовій ступити неможливо абсолютно. Але, окрім лопат, треба мати щось дещо потужніше, аби ворога бити. Ну і завдяки, власне, тим же західним партнерам, якби ми їх деколи подекуди не критикували, ми маємо, зокрема, установки, зенітно-ракетні комплекси, системи, які здатні збивати найновіші, чи найцінніші, найунікальніші, правильніше сказати, російські літаки. І, власне, це те, що відбулося от буквально днями над Азовським морем. Розмову про наслідки цього явища, цієї події, збиття російського літака А-50, дальнього радіолокаційного виявлення, ми продовжуємо в нашому ефірі із генерал-лейтенантом, українським військовиком, заступником начальника Генштабу Збройних сил України в 2006-2010 роках і засновником фонду «Закриємо небо України» Ігорем Романенком. Мене, Ігоре, вітаю вас. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава. Вітаю вас. Тож, власне, хотів би вас запитати про те, наскільки вагомою є ця подія, збиття літака російського А-50 і пошкодження іншого Іл-22, оскільки всі фактично вже зійшлися на тому, що це мало не історична подія, але історичною вона безумовно є. Тут питання в тому, як у найближчі декілька тижнів, а то й місяців може змінитися ситуація в зв'язку із втратою цього літака з боку ворога. Для того, щоб оцінити цю подію на рівні історичної, треба розглянути складові наслідків від того, що були знищені ці літаки. В сфері військової, економічної, політичної, престижної, якщо необхідно, а необхідно. В першу чергу військове – це літаки, які забезпечують розвідку і управління з повітря, тобто елемент такий повітряний, загальної системи розвідки і управління. Підкреслюю, загальної системи угрупування військ на всьому театрі воєнних дій. Це така перспективна наробка, ще, якою займалися. Але технолепаксом Є-3А менше якби можливості літаки Хакай морського базування на авіаносців. У мене була можливість бути
не авіаносців знайомиться з роботою такого засобу морського меншого, і, до речі, такий, який би дуже нам був би потрібний, чи більш сучасний шведський варіант, який вони розробили, вже продали в Емірати, і пару є у себе. Оскільки ми інтегруємося в систему розвідки і управління на Дірську, і є форпост на сході, нам дуже потрібно такого роду літаки. Тобто значення розглядати треба з точки зору російського, а також оцінка того, що нам треба мати такого роду літаки, і треба працювати з керівництвом країн, які входять. Є перспективи, наприклад, Гріпена, якщо шведський був би такий, але він адаптований до НАТО. Це наша перспектива, яка значно підвищила б наші бойові можливості. Але ж повертаємося до російських. Оскільки значить, вибивається цей елемент повітряний, який дозволяв проводити розвідку спочатку цілей повітряних, наземних, надводних, ну, там по підводним питанням, але можливо і так. На Аваксі це робиться, росіяни намагаються, і чи там більше реклами, чи як, це треба ще, війна, як кажуть, покаже. Більше того, от така пара роботи теж говорить про те, що вони технічно не реалізували таку можливість, як ті ж американці в одному літаку є три, щоб він мог проводити всі функції. Тому вони використовують А-50, і там є обслуга відповідна, і значить, додатково Іл-22М. Підготувати фахівця дуже дорого. В радянські часи в другому своєму закладі, Калінській академії, я навчався з офіцерами, які були з російської, ну, з радянської, але потім були, які працювали на цих літаках. Більше того, будучи командиром бригади Київської зенітно-ракетної, проводили навчання, коли як зенітно-ракетна частина працювала в умовах, як ставилися перешкоди, і як нам вони протидіяли, здійснювали розбій і так далі. Тобто працювала за противника. На порівнянні з тим часом вони удосконалились, є модернізований варіант, і цей самий, який збив, скоріше всього, саме такий є. Тому з точки зору того, що вибити такий дуже важливий повітряний елемент розвідувально-ударного комплексу, а це та система, за яким майбутнє і в війні цій широкомасштабній, і значить, на перспективу. Тому що це система, яка дозволяє в онлайн-часі виявляти цілі, передавати в онлайн-часі на засоби ураження, і ті проводять відповідні дії. І так чи інакше, з російським там авось і таке інше, але вони здійснювали і спільне з Іл-22, і розвідну, і управлінську діяльність, потім, наприклад, літаками, не тільки, і по наземним засобам, які наносили удари по об'єктам нашим Сил оборони України. І це принципово, це важливо вибити в от такий елемент, значить, понизити потенціал їх спроможності ведення розвідки в управління військами. От з точки зору військової, крім того, скільки їх там одиниці, а модернізованих там із десятка, які є, їх випускали десь А-50 під 30, боєготових десь під 10, модернізованих десь 3-4, із них маємо надію, що один був збитий за кораблем крейсера «Москва» в воді. Це аспект воєнний. Крім того, економічний полягає у тому, що різні оцінки від 330-50 мільйонів доларів до півмільярда, в залежності від того, як він там оснащений, ну, це треба розбиратися наскільки. І десь 30 мільйонів Іл-22 в сукупності. Важливо, як це бойова ця пара забезпечує виконання завдань, але є і економічний фактор. Значить, політичний, хотів би звернути увагу на такий аспект. Подивіться, що вони роблять, пропаганда. Вони йдуть на те, щоб подати, що ці два літака збили самі свої. От якби з одного боку абсурд, а якщо глибше,
вивчити це питання? Ні, вони це роблять продумано, тому що їм більше позору, якщо збили такого рівня літаки. І це операція, безумовна операція, її треба ретельно готували і здійснили. Тобто це в повітрі, як на морі з крейсером «Москва». Наслідки вони мають по морю і не хотіли допустити, і тому йдуть на таку брехню і фальсифікацію, що якби вони збили своїми засобами. Це багато про що говорить, говорить про значення такої події. Крім того, я хотів би звернути увагу, що за останній кінець минулого року і початок цього на півдні був невідомо, як досі для них, якби до кінця не з'ясовано, збити там судом сушек ПАД літаків Су-34, Су-30, і це теж дуже суттєво. І один іще фактор, який говорить про те, що новації, які відбуваються в силах оборони України, полягає у тому, що в останньому ударі ракетному, я хотів би звернути увагу, із 40 ракет, ну там частка до десятка збили вогневі засоби, а майже 50% по невідомим якби причинам не досягли цілі. Значить, це по оцінкам західних фахівців говорить про те, що з боку України з допомогою союзників, скоріше всього, були здійснені дії, скоріше всього, застосовані засоби радіоелектронної боротьби, які привели до того, що ракети підривались в повітрі, не долітали, падали там в полях і таке інше. Так чи інакше, не виконували свої завдання. І це принципове питання. Тобто, з точки зору, повертаюсь до їх престижу, за останні, скажімо, декілька тижнів нанесені суттєве враження їх і воєнному потенціалу, і економічно, і знижений їх престиж, як другої армії світу. Після потужного удару по Чорноморському флоту бачимо, що взялися зараз за російську авіацію наші сили протиповітряної оборони і повітряні сили. І дійсно декілька дуже болючих, болісних ударів завдали ворогу вже у небі. За останній час дуже багато зараз є моделювань, домислів, припущень, як саме цю операцію блискуче вдалося реалізувати. Ну, зокрема, видання Defense Express публікувало навіть таку карту, мапу, на яку відстань до лінії фронту довелося би підтягувати систему Patriot для того, аби уразити цей літак А-50. І ось, зокрема, такі з'явилися моделі, сценарії, як це могло бути реалізовано. Бачимо, що в район Оріхова довелося би переміщати цей комплекс для того, аби захопити сектор при Азовського узбережжя, біля Бердянська, біля інших населених пунктів, де, власне кажучи, і були збиті ці літаки російські під биті. Отже, питання до вас, пане генерале, таке, чи дійсно могли ризикувати от Петріотом наше командування аж настільки, щоб от близько його до лінії фронту переміщати з метою дійсно досягнення результату, історичного результату, і все вдалося зробити, як то кажуть, на відмінно абсолютно, але ризик певний був присутній. Ну, існують декілька версій, але щоб зрозуміти, чи треба ризикувати, є такий приклад по життю, а у військових, у моряків особливий. Спокійніше всього кораблю знаходиться в порту, але він не для цього будувався. Хоча як певні бачимо події в порту і в доках Севастопольського судна. Да, не забезпечує. І там небезпечно. Безпеку, так. Да. Ну, тим паче, це говорить про те, що ризик, це повинна бути не авантюра, а продуманий ризик і підготовлена операція. Я звертаю увагу знову на те, що як з крейсера «Москва», так і в цьому випадку була ретельно підготовлена на високому професійному рівні саме операція. Тому існують, я, скажімо, як там інформаційний волонтер і блогер, можу про це говорити, спираючись на іноземні джерела, відносно того, версій декілька. Найбільш вирогідно це все ж таки, на мій погляд, Петріот.
Тобто, навіть схему ви показали, хто хоче там розібратися, подивитися, можливість, все ж, говорять, там тільки 150-160, але можливість така була. Вони давно ходили по цьому маршруту, а війна, вона дуже вимоглива така. Якщо ти весь час повторюєшся, то раніше-пізніше можеш за це дуже понести великі втрати, і що саме і відбувалося. Тобто, є теоретична і практична можливість, щоб знищено було так. Це по-перше. По-друге, ну, вже з кінця минулого року на Заході деякі джерела розповсюджують, що все ж F-16 чи десь близько, чи вже на території, чи як, так чи інакше, не будемо говорити про територію, але що у них, і дійсно у них, можливості такі були застосувати, є авіаційна зброя, і літак, і фактично частина наших пілотів все ж підготовлена, щоб там хто не говорив, тому аналізую в тому числі цю другу версію. Це друге. Третє. Значить, я як в свій час зенітно-ракетний інженер в Мінську навчався на комплекс С-200В. Це комплекс дальньої дії, який працює на таких висотах середніх, великій, на дальності 250 кілометрів. І боровся за останні у нас в країні, що не треба було скорочувати і порізати останні, хоча б дивізіонні, там 4 були, писав президенту, міністру, начальнику генштабу. Але, на жаль. Але, значить, є вірогідність того, що, ну, росіяни говорили про те, що його переробляли на комплекс «Земля-Земля» і там наносили в район ударів з цього комплекса в Ростові і по мосту відомому Керченському і так далі. Але є вірогідність того, і вони аналізують на Заході, що можливо повернутися до стану зенітно-ракетного комплексу і здійснити. Значить, от як фахівець на цьому напрямку, я скажу, що це могло бути, так, практично і теоретично могло. А як відбулося, треба подивитися. І в кінці кінців хотів би ще підкреслити значення. Навчався там в закладах радянських, тепер самостійний України, перший набір і випуск Національної академії оборони України, і вивчали питання протидії такого роду літакам, яких охороняють, і там теж була відповідна авіаційна винищувальна охорона. Але для того, щоб знищити з радянських часів, підкреслюю, АВАКС, один літак, який теж там охороняється, розробляли операцію, захищали там дипломні не тільки роботи, ступені все-таки інші, щоб знищити, треба було використовувати як мінімум винищувальний авіаційний полк. Для знищення одного літака треба було задіяти от таку потугу. На мій погляд, зрозуміло, що тут так не відбувалося, але значення того, що треба скільки перекладати сил для того, щоб це здійснили, і як воно було зроблено, саме теж підкреслює, що це високого рівня воєнна операція, і наслідки її увійдуть в історію воєнного мистецтва. Аплодуємо і дякуємо нашому командуванню і всім причетним до цієї операції. Дійсно, тут, як кажуть навіть наші вороги, аналогів нет. Дійсно, здивували ми ворога, змусили росіян міцно задуматися над тим, як їм далі бути і літати в небі над окупованими територіями України. Ми порадили забратися звідти якнайшвидше. Пане генерале, дякую вам дуже за діалог, за включення. Це Ігор Романенко. З нами був на зв'язку генерал-лейтенант, і говорили ми саме про авіацію, про захист нашого неба, ну і про унікальну операцію історичну над Азовським морем, яка відбулася днями і в ході якої було збито цінні, унікальні російські літаки. Друзі, на цьому я вам дякую за увагу, за те, що цей ранок ви провели з 24-м. Однак наше мовлення продовжується і в прямому ефірі з вами буде спілкуватися вже буквально за декілька хвилин у цій студії мій колега Фахрудін Шарафмал. Тож не перемикайте, залишайтеся з 24-м.